Далі в нас дорожня хроніка. На Дніпропетровщині упіймали водія-вбивцю. 43-річного чоловіка вдалося затримати за добу по злочинові. Нічною трасою неподалік від Дніпродзержинська геть п'яний автослюсар на чужому авто спочатку збив жінку-пішохода, а потім додав швидкості та зник у невідомому напрямку. 35-річна жертва аварії дістала травми, несумісні з життям, і померла ще до приїзду лікарів. У поліції зазначають, горе кермувальнику, в крові якого виявили 1,3 проміла алкоголю, загрожує до 8 років позбавлення волі. Автомобіль Kia Ceed, на якому він завершив дане ДТП, він взяв на ремонт у другого мужчини, хазяїна цього автомобіля, і після употреблення алкогольних напитків сів за руль автомобіля, и после чего совершил наезд на женщину. Женщина выбежала из машины и помчалась на ту сторону дороги. Вы не смогли среагировать? Как мог, так среагировал.